Починають з бази відпочинку «Політех-3». Вона єдина, де є під'їзний пірс. У разі пожежі тут рятувальники зможуть набрати в цистерну воду. Спостерігає за роботою пожежних пляжний рятувальник 55-річний Юрій Стефуряк з Чернівців. Бачу, що працюють гарно, злагоджено. Все швиденько, раз-раз. Обов'язково повинні бути місця, призначені для забирання води на пожежі. Обов'язково повинні бути. І поблизу повинні бути, і де ближче, щоб поповнити ресурс води, тому що це необхідно, необхідно. Тим більше зараз у такий час, коли дощів немає, нічого немає, вологи немає, все сухе. На узбережжі знаходяться 7 пірсів. Довжина берегової лінії – 450 метрів. Є можливість заїхати і забрати воду. Так як в цьому місці це безводні ділянки, тут немає водопровіду, немає водойм інших, але є природні водойми – це море, з якого ми можемо зручно під'їхати, забрати воду. Перевірили рятувальники справність гідранту на території бази. Даний гідрант знаходиться у нас в справному стані, так що при виникненні пожежі автомобіль пожежний може без всяких проблем під'їхати. Також пристосоване місце для під'їзду великогабаритної нашої техніки пожежної і відібрати воду для цілей пожежогасіння. Усього у Кобловому 8 пожежних гідрантів. Рятувальники перевірили справність гідранта на території бази відпочинку «Міленіум». Під'їзду до нього заважають торгівельні намети, продавці прибирають товар. Людмила Коновалова працює на базі відпочинку. Коли почула звук сирени, вибігла на вулицю. Допомагала продавцям прибирати речі на шляху пожежного автомобіля. Нормально реагували продавці, але дехто повільно збирав товар. Але ми це будемо вирішувати, обговорювати. Хіба мало що, щоб всі швидко збиралися. Все пройшло добре. Думаю, не так вже багато часу витратили. Під'їхати до гідранту не вдалося. Перевірили – справний. Ті гідранти, які в нас є в наявності, вони в справному стані, але не завжди до них є вільний доступ. 8 гідрантів – це недостатньо, але крім цього в нас є і водонапірні вежі, пожежні водойми, і як альтернатива – це, понятно, узбережжя. Альтернативою гідрантам під час гасіння пожежі є басейн. Рятувальники перевірили під'їзд до басейну, розташованого на території бази відпочинку «Родео Парк». В цей час в басейні знаходиться 28-річний Іван Бойцов. Спостерігає за діями рятувальників. В даний момент нічого не заважає, все добре. В будь-якому разі порятунок життя – невід'ємна частина роботи рятувальників, тому будь-які засоби хороші. На даний момент ми бачимо, що пожежна машина під'їхала до самої басейни. За допомогою смоктувальних рухавів та насосу можна забрати воду звідси. Тобто воду можна забрати майже всю до дна, як кажуть. Так? І це 120 кубів, а це дуже великий час роботи насосу. Якщо пожежна машина має 4 тонни води чи 4 куби, це на один ствол розхід, це буде 10 хвилин. То можете порахувати, скільки на скільки хвилин хватить ці басини. Порятунок життя та гасіння полум'ї багато в чому залежить від оперативності, каже Олексій Марцоха. Зауважує, в центрі Коблового ускладнений проїзд для пожежного МАЗу через припарковані вздовж узбіччі автомобілі. У супроводі патрульної поліції їдуть вулицями, аби перевірити, чи поступляться дорогою автомобілісти. За кермом 48-річний Сергій Левицький. Працює водієм пожежного автомобіля 20 років. Розповідає, водій не завжди поступається дорогою. Каже, якби сталася пожежа, виникла б затримка. Понятно, що немає як швидко реагувати і швидко добратися до місця пожежі, тому що затори є затори. Віддихаючі покидають машину на проїжджій частині і немає як. Рухалися з допомогою поліцейської автомашини, та так, якщо з допомогою поліції уступали місто, з затрудненнями, то проїхали. У Коблівській сільській раді про проблему з проїздом знають, каже інспектор з охорони праці та цивільного захисту Сергій Абустін. Рішення цього питання виносять на розгляд сесії, яка відбулася у серпні. Буде затверджений план зони відпочинку, план
руху по зоні відпочинку. Так що зараз вже закупляються знаки під той план. Ну, вже план він фактично є, але він проходить останні, якби, погодження, і він вже буде застосований, скоріш в цьому, вже в цьому році будуть виставлені знаки, буде одностороннє движення, ну, так от як ми їдемо, щоб в односторонньому порядку рухався транспорт, щоб не було зустрічних, на зустрічних смугах. Під час перевірки були задіяні 6 рятувальників та один пожежний автомобіль. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаївщина.